6 травня тернополян та гостей міста запрошують на засідання літературного клубу «Хата-читальня». На вас чекає обговорення та спілкування на тему книги «Маленький принц» за горнятком смачного какао. Початок о 19:00. 7 травня о 17:00 в Тернопільській філармонії відбудеться концерт Галицького академічного камерного хору з міста Львова. Мирослав Скорик та його учні, художній керівник та головний диригент, народний артист України Василь Яценяк, ведуча, заслужена артистка України Адріана Онуфрійчук. Квитки в касі філармонії. 7 травня усіх охочих запрошують на майстер-клас «Як самостійно зняти відео на свій смартфон». Початок о 16:00. 7 травня вперше в Тернополі покажуть музичну казку «Феєрію. Красуня і чудовисько». Легенда про кохання красуні та чудовиська, що хвилює вже багато поколінь, оживе на сцені ПК «Березіль» в дивовижній інтерпретації класичної історії від Дісней. Подаруйте незабутню мить близьким та рідним. Початок о 14:00. Агов книгомани. 7 травня презентація книги Алли Рогашко «Сни з колодязя». Початок презентації о 18:30. 8, 19 та 25 травня тернополян та гостей міста запрошують на виставу «Вуйцьо з крилами». Локація – Тернопільський академічний обласний український драматичний театр імені Шевченка. Початок о 19:00. 8 травня відбудеться відкриття виставки пам'яті «Перемога в серцях поколінь». Локація – Тернопільська обласна бібліотека для дітей. Зовсім скоро День матері. День, коли у кожному домі звучить «Дякую, мамо, підготуй особливий подарунок для своєї найріднішої». У п'ятницю, 10 травня, відбудеться майстер-клас для всіх, хто хоче зігріти материнське серце власноруч зробленим подарунком. Учасники майстер-класу матимуть можливість скласти коробочку милих дрібниць, які нагадують неньці, наскільки сильно ви її любите. Початок о 18:30. Вивчати нові мови завжди цікаво, особливо якщо паралельно пізнавати традиції і культуру країни, мову якої ви вивчаєте. На вас чекає розповідь про традиції дівич вечора Туреччини. Та що там розповідати, ви матимете можливість їх побачити і випробувати на собі. Участь у заході за попередньою реєстрацією. Подія відбуватиметься 8 травня, початок о 18:00. 12 травня – Best Stand Up. Усіх охочих запрошують вже на 17-й тернопільський відкритий мікрофон. Для гостей – Black Best, тільки The Best, а для найкращого коміка – приз – 1000 гривень. Початок о 19:00. Не прогавте!